Терорист на лаві підсудних. У Луцькому міськрайонному суді обирали міру запобіжного заходу для Максима Кривоша, який 21 липня взяв у заручники пасажирів автобуса «Краснилівка-Берестечко». Йому інкримінують порушення одразу 4 статей – захоплення заручників, посягання на життя та здоров'я правоохоронців, теракт, незаконне поводження зі зброєю. На резонансну справу приїхали півсотні журналістів та операторів. Засідання розпочинається о 15-й. До зали заводять терориста у кайданках. Журналісти ставлять питання, чи мав спільників? Відповідає – ні. Чи жалкує про скоєне? Відповідь теж коротка. Ні, я ні про що не жалію. Захист одразу ж просить зняти з підсудного кайданки. Суддя погоджується. Сторона обвинувачення зачитує стислу хронологію подій того дня. Наполягають на тому, аби суд обрав 60 днів тримання під вартою без права внесення застави. Кажуть, відпускати чоловіка надто небезпечно. Беручи до уваги, що підозрюваний може переховуватися від органів досудового розслідування та суду, знищити, приховати, безпідставно докази своєї протиправної діяльності, незаконно впливати на потерпілих та свідків, продовжити вчинення злочинів або вчинити інші кримінальні правопорушення. Адвокат з цим не погоджується. Каже, що його клієнт намагався максимально вберегти заручників та й правоохоронців від насилля. Тому прошу суд врахувати дані всі обставини і прийняти законне рішення щодо обґрунтоване щодо обрання відносно мого беззахисного запобіжного заходу. Суддя йде до нарадчої кімнати, а тим часом журналісти спілкуються з Максимом Кривошем. Головне питання – навіщо ж був потрібен теракт? Відповідає. День антисистеми – це той день, коли був захвачений цей автобус. Я його назвав Днем антисистеми. Тобто днем, коли треба святкувати правду. Запевняє, що автобус обрав випадково. Скільки часу готувався до теракту – не пам'ятає. Спочатку хотів захопити Свято-Троїцький собор, але таки передумав. Свої дії називає перформансом, а не терактом. Що ж конкретно не подобається у системі, проти якої він протестував 21 липня, чітко не каже. Щоб ми просто не обманювали самих себе, тому що в нас є така звичка погана дуже. І ми дуже навчені цьому з дитинства. Нас так навчили батьки, школа. Інститути, розумієте? Нам вигідно так жити, розумієте, в цій системі. Оце я називаю системою. Врешті суддя повертається. Вирішує клопотання задовольнити. Тобто Максима Кривоша триматимуть під вартою 60 днів без права внесення застави. Чоловіка виводять з зали суду. На прощання він каже, перформанс продовжиться. Я всіх прошу чекати продовження перформансу антисистема. Адвокат запевняє, що апеляцію не подаватимуть. Я не хочу, щоб дане рішення суду апелювалося. Я не можу йти проти його думки. Також сторона захисту переконана, у суді вдасться довести, що Максим Кривош таки не загрожував життю та здоров'ю правоохоронців. Тетяна Бугаєнко, В'ячеслав Білов, 12 канал.